глядачі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Ми вже розповідали про політичну позицію відомого актора Олега Басілашвілі, про те, як він виступив проти окупації Криму і засудив політику Кремля в цілому стосовно України. Однак Басілашвілі неодноразово критикував і російські реалії, російську владу і пропагандистів, які лише засмічують голови простих людей. Наводимо топ цитат Басілашвілі, які точно не до вподоби кремлівській владі. «Крим – не іграшка. Відібрав – віддай назад. Народ Криму – не іграшка. Треба зважати на тих, хто там живе. Був проведений референдум і нібито більшість кримчан висловилися за приєднання до Росії. Але уявіть, що Кубань проголосує за те, щоб приєднатися до США. Отже, Штати можуть зайти туди та заволодіти Кубанню? Як би ми назвали цей акт? Напевно, окупацією». Нічого не можна зрозуміти. ЗМІ не доносять мені повну картину того, що відбувається. Чому туди, на Донбас, ідуть якісь добровольці з Росії? Як вони туди приходять? Є ж межа, вони мають бути закритими. А туди десятки, сотні добровольців із зброєю його перетинають. Як таке можливо? Зараз я, щиро кажучи, дуже мало дивлюся телевізійні програми, але іноді доводиться. Включаєш, а там Соловйов чи ще хтось. І набір людей, який уже застряг у зубах. Усі ж ті ж люди кажуть ті самі слова, за які мені буває просто соромно. Чому це відбувається? Думаю, що слово «патріотизм», яке зараз часто звучить, сприймається неправильно. Украй убого. Раб сидить у наших генах ще з Рюріковщини. Лакей Фірс у Вишневому саду згадує, що перед нещастям сова кричала. А на питання, перед яким нещастям, відповідає – перед волею. Це ж Чехов сказав, а не хтось інший. У нас досі сидить страх перед паном, несправедливою владою, а раптом візьмуть та посадять. Потрібно по краплині видавлювати із себе раба, у тому числі і на виборах. У людей з'являється роздратування проти тих, хто поводиться неординарно. Тому було вбито Пушкіна, Столипіна і Маяковського. Свистом і глузуванням зведено у могилу Сахарова. Навіщо? Їх убиває сам народ, щоб, мовляв, не відрючувався, не наголошував на чиїйсь сірості. Але неординарні та незгодні з'являються знову. Але так само, як отруєне повітря отруює людей, збуджуючи хвороби, так і повторна та хвора моральна атмосфера калічить душі людей, іноді впливаючи навіть на зовнішність. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.